привіт, дорогі друзі. Ну що ж, ось Шахтар і зіграв вже проти Селтіка. Рахунок на табло 1-1. І давайте розбиратися, що вийшло, а що ні в Шахтаря в цьому матчі. І за рахунок чого Шахтар взагалі міг би вирвати цю перемогу чи ні. Зараз будемо розбиратись, друзі. Пишіть, як вам гра Шахтаря в коментарях, тому що є, ну, деякі питання, я думаю, до команди. Але по тому, як складався матч, 1-1, як на мене, це більш-менш закономірний результат буде саме для нас. Не закономірний для Селтіка, а для нас це хороший результат. Тому давайте розбиратися, друзі. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і давайте вже розбирати цей матч. Розпочнемо ми, друзі, з основних складів. Йовічевич нічого не змінив. Давайте дивитися. Основний склад сьогодні виглядав так само, як це було в минулому матчі проти Лейпцига. Тобто Трубін, Матвієнко, Бондар, Тейлор, Конопля, Степаненко, Судаков, Бондаренко, Швед, Мудрик, Зубков. Були в мене побоювання по Зубкову і по Бондарю. Хочу вибачитись, Бондар сьогодні врятував. Бондар сьогодні реально багато раз блокував удари Селтіка і, в принципі, виглядав надійно. І видно прогрес цього центрального захисника. Тут потрібно відмітити його дійсно в цьому матчі. Зубкова, побоювання по Зубкову виправдались, тому що знову сірий і ніякий матч від цього футболіста на позиції центр-форварда. Чесно кажучи, був він ніяким. Якщо дивитись на Celtic, вони зіграли сьогодні по схемі, ось бачите, 4-2-3-1. Схема в них сьогодні така була. Шахтар грав то 4-4-2 при захисті, то 4-5-1. Тут залежало все від ситуації. А Celtic то 4-2-3-1, то 4-3 перестраювався. І, ну, початок матча був як початок матча, друзі. Ми, звісно, знаємо, що не дуже Шахтар якісно зіграв на початку. Тому що перша спроба Шахтаря вийти в контратаку, це було, ну, якби провально. Тому що Мудрик далеко відпускає м'яч, відразу першим же дотиком футболіст Селтіка вибиває м'яч на фланг, лоншотом туди вперед. І, звичайно, контратака 5-3 від Селтіка. І три футболісти Шахтаря тільки були в штрафній площі, по факту вже в кінці цієї атаки. Селтік забиває з рикошета від Бондаренка, саме на нього записали цей м'яч як автогол. Автогол на Бондаренка, ну там, в принципі, заслуга Хатате, атакувального футболіста саме Селтіка, японець, звісно, ну, провтикали, да, провтикали і повірили в себе, напевно. В першій же контратаці дуже сильно розкрився Шахтар і отримав від Селтіка. Це те, що ми говорили в відосі, де ми розбирали Селтік, говорили, що це команда, яка буде пресингувати з самого початку і буде старатися забити в швидкий м'яч. Вони це і зробили, тобто ставка на швидкий м'яч зайшла, на 10-й хвилині вони забили, пресинг працював, в деяких епізодах Шахтар помилявся, Степаненко на початку помилився, відразу з цього і розпочався матч, що Степаненко помилився, перший удар був саме в Фурухаші, да, в їхнього форварда. Ну, а далі вони вже забили от автогол, і, в принципі, десь Шахтарю було складно і далі проснутися, тому що не було взагалі нуль моментів було у Шахтаря. Три удари у Селтіка, нуль моментів, і це до 22-ї хвилини, чи навіть до 25-ї, ось так все трималось. Шахтар не міг нічого зробити. Далі Шахтар прийшов в себе, нарешті Шахтар прийшов в себе і розпочав уже сам катати м'яч на своїй половині поля і старатися виходити, вибігати в контратаки. І на 29-й хвилині, диво, перший момент, тобто Шахтар в цій лізі чемпіонів, це команда, яка дуже якісно використовує свої моменти. Фактично кожен момент, кожен удар, це, ну, якщо це не гол, то це дуже небезпечний момент. Ну і вихід, який пас Судакова, який пас обрізав і правого центрального захисника, і правого захисника Селтіка обрізав одним пасом, вивів Мудрика сам на сам, гострого кута забиває Михайло Мудрик, розстрілює Джо Харта, в принципі, між руками м'яч у нього пролітає, в дальній кут, Мудрик, красава, 1-1, зрівнює Шахтар рахунок, і після цього голу Шахтар взяв м'яч під контроль, Шахтар вирівняв гру, тому що до цього було володіння десь 60-40, приблизно. І далі Шахтар вирівняв, десь 50-50 воно все це сталося, і Шахтар створив ще кілька моментів, Шахтар забив з офсайду, там був офсайд, носок Мудрика був в офсайді, коли забивав Швед, да? Далі був ще один непоганий момент, і в принципі на цьому перший темп закінчився, Селтік уже нічого особливого не створив, Шахтар кінцівку виграв. Давайте віддамо належне Шахтарю, щоб ми переналаштувалися, нам цей гол дав натхнення і імпульс грати далі більш якісно.
На жаль, перерва для нас не пішла на користь, тому що ну, замін відразу в нас не було. Вони випустили там ще одного японця. Відразу по перерві випустили Дайзена, атакувального також футболіста. Другий там розпочався доволі непогано, тому що і Шахтар старався атакувати відразу за перші 5 хвилин. Шахтар взяв м'яч під контроль, як і в першому таймі в кінці. Наголошую, да, тому що початок був не дуже. І Шахтар краще розпочав другий тайм, ніж перший. В принципі, десь ми тримали м'яч, навіть старалися атакувати, навіть якісь моменти були. Далі, поступово, як тільки матч перейшов рубіж 60-ї хвилини, Шахтар підсів. Шахтар зрозумів, що ми не можемо грати в такому темпі весь матч, на жаль, проти Селтіка, і ми сіли. Вниз, друзі, да, статистика, володіння не наше, удари 16-5. Здавалося, що нас знищили, але я вважаю, це не так, що нас прям знищили. Да, ударів багато, в нас їх мало, але давайте дивитися. Ось звідки Шахтар створював, в основному дальні удари, 3 дальні удари було. Ну і гол Мудрика, і плюс удар Шведа. Обвідний, по-моєму, це удар Шведа. Ні, це удар Очеретька, як на 83-й, коли він вийшов, пробив. По воротах також було таке діло. Тобто, ну, як ми бачимо, Селтік розстрілював нас в основному в штрафній площі. Да, дальні удари були, але їх було не так багато, як ось цих ударів. І 6 ударів в створ, і 16, ну, в принципі, не так багато ми дали влучити, але влучав Селтік. Трубін рятував, Трубін сьогодні яку оцінку отримав? Трубіна 7,5. Трубін, до речі, найкращий футболіст Шахтаря, тому що в нього показник сейвів дуже непоганий. Якщо чесно, він молодець в цьому плані. 6 сейвів зробив Анатолій Трубін, один сейв тільки у Харта, тому що в нас тільки 2 удари в створ, на жаль, не 2 голи. Як Шахтар же любить волче, 2 удари, 2 голи. Фантастика. Ну і ось теплова карта. По цьому матчу тепловушечка. Да. Ми сиділи на своїй половині поля, перепасовували через голкіпера, нас давив Селтік. Як ми й говорили, хто візьме ініціативу в свої ноги? На жаль, Селтік нас переграв. І саме Селтік, якщо й говорити про перемогу в цьому матчі, саме Селтік повинен був, напевно, виграти цей матч. В кінці в них були 2 убойні просто моменти. Я не знаю, як вони не влучили в тілі. Там і Жота який момент створив. Японці там створювали ті моменти. Тобто Селтік мав забивати там в кінці, в принципі. І останні хвилини 90+, там також Селтік створив дуже небезпечний момент. Просто, я не знаю, нам пощастило, що на пустих воротах був не футболіст Селтіка, а саме захисник Шахтаря, який вибив цей м'яч подалі. Ну, тобто, як ми бачимо, дотиків до м'яча 646, в Селтіка все-таки більше, на сотню фактично. І вони сиділи більше на нашій половині, ми сиділи в себе, грали по флангам, Мудрик, Швед, потім вийшов Петряк і так далі. Старались катати, виходити в контру, да, навіть грали позиційно, вже нам виходило проти Селтіка грати позиційно. Але, на жаль, в другому таймі ми нічого не створили, друзі. Перший і другий тайм, небо і земля, на жаль, для нас, тому що в другому таймі у нас 2 удари, 0 створ, ніякої конкретики у Селтіка за другий тайм. За перший тайм, давайте подивимося статистику. Перший тайм 6-3 на користь Селтіка по ударах, володіння 50 на 50, другий тайм 58 на 42 на користь Селтіка і по ударам 11-2 на користь Селтіка, у створ 2-0 на корисник. Тобто вони нас переграли в другому таймі, ми підсіли і ми зберегли результат. Ми не старалися виривати цей матч, одне очко краще ніж 0. Це, напевно, головний меседж цього матчу, що Йовічевич не ризикував, Йовічевич не хотів сильно ризикувати цим матчем і цим результатом. Домашня гра, до речі, в Варшаві був матч, болівальники не забили повний стадіон, але було відчуття, що ми граємо на виїзді. Хоча ми і так граємо на виїзді, але давайте відходити від того, що це типу наш домашній матч, і болівальників в Польщі, українських повинно бути багато, але було чутно тільки болівальників Шотландії, да? Тобто болівальників Селтіка, які кричали весь матч, і їх було дуже добре чутно, і підтримка гарна була в Селтіка. На жаль, нас такої нема, але на це є об'єктивні причини. Ми це все розуміємо. Тому давайте говорити прямо. Закономірність результата 1-1, він, можливо, десь хибний. Але для нас це результат класний. Я вважаю, тому давайте більше зараз переходити до таблиці і думати, що буде далі. Поки я записую це відео, Реал Мадрид і Лейпциг тільки розпочали свій матч. Тому, якщо ви дивитесь уже після завершення всіх матчів Алче другого туру, то пишіть в коментарі, як вам матч Реала, тому що я записую під час гри, і там поки що рахунок 0-0. І поки що на дану секунду при цьому результаті 0-0 Реал Лейпциг. Хоча мені здається, що там буде перемога Реалу. Якщо ми абстрагуємося і скажемо, що Реал виграв, якщо Реал виграє, не знаю, чи це важливо, чи ні, то ж Шахтар буде на другому місці, у нас 4, у Селтіка 1, у Лейпцига 0. І при такому результаті, друзі, це для нас, в принципі, буде непогано. Якби Реал обіграв зараз Лейпциг, це буде дуже класно. Тому що у нас далі матчі проти Реал Мадриду.
А грати проти Реал Мадриду можна. Ну, в принципі, Шахтар історично показав, що два рази можна їх обігрувати на контратаках, і Шахтар буде грати так само проти Реалу, як з Лейпцигом. Я в цьому переконаний. Найголовніша сила Шахтаря – це контратаки, а Реал можна ловити на контратаках. Навіть Селтік це показав в позиційному футболі. Вони грали, їх пресингували і створювали моменти. Просто Селтік не зміг їх реалізувати, як і в матчі з Шахтарем, до речі. Для нас нічия і перемога за два матчі проти Селтіка і Арба Лейпциг – це більше класно, ніж погано для мене. Як на мене, що Шахтар не розчарував. Шахтар стартував вдало в Лізі Чемпіонів, давайте констатувати факт. Далі матч проти явного фавориту, два матчі проти явного фавориту – це Реал Мадрид. І там будемо виходити вже з миттєвості. Тобто подивимось, як там буде грати Реал проти нас, як вони нас дооцінять, недооцінять. Це теж питання. Тому подивимось, дуже цікаві матчі. Ну і звісно, протистояння Селтік-Арбелейпсу. Це теж, знаєте, дуже важливий момент. Було б непогано, якби ці дві команди зіграли два рази в нічию. Да, і взагалі супер. І взагалі для нас це було б ідеально, якби вони реально скатали нічеєчку два рази. У Селтіка тоді буде 3, у Лейпцига по факту буде 2, а у нас 4, якщо ми навіть Реалу програємо. Тобто, боліваємо за нічию в матчах Селтіка і РБ Лейпцига. Ну а на цьому все, друзі. Можна відмітити, звісно, Михайла Мудрика. Він сьогодні молодець, він забив знову м'яч в Лізі Чемпіонів. Судаков, без нього, ну, напевно, цього голу б не було, 70% на ньому цей м'яч. Тому три герої матчі. Це Трубін, який робив класні сейви. Це Судаков, який віддав ідеальну передачу. Взагалі він травму ж отримав. Дуже неприємну травму. Я надію, що з ним все добре буде. Його замінили тоді, Очередько вийшов. І герой номер 3, це, звісно, Мудрик, який забив м'яч. Тому молодці, йдемо впевнено на Реал і впевнені в результаті. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть свій коментар по цьому матчу. Всім до нових зустрічей.